Під час Революції Гідності вони були під забороною. Їх на самому початку московицької агресії майже не знімали наші військові. Та нині їх можна побачити на мирній території, ледь не на кожному, хто стежить за найсміливішими модними тенденціями. Балаклави, виявляється, вже декілька сезонів поспіль не сходять із подіумів. Та найцікавіше, що той світовий тренд має українське коріння. Про багату історію незвичного аксесуару і як його правильно носити, все докладно готова розповісти Альона Чернецька. Іванна, позивний Рибак, до війни жодного разу не надягав балаклаву. Тепер же її не знімає, бо такий головний убір і маскує, і зігріває. Якщо навіть хтось у нас побачив, закриваємо своє обличчя, нас не можуть так впізнати. Плюс так, дивіться, при холоді ми маскуруємо, нам проще, що не так захворіти, ми собі приймаємо, дихаємо. Але ще 7 років тому балаклава навіть була під забороною. Під час Революції Гідності депутати ухвалили диктаторські закони, якими, зокрема, не дозволялося одягати такі головні убори, а разом із ними шоломи, маски на масові акції. Псують репутацію балаклавам тітушки, терористи та злочинці, які за маскувальною шапкою хочуть приховати обличчя. Утім, позитивними барвами таємничий головний убір заграв кілька сезонів тому. Тоді найвідоміші бренди сегменту люкса, за ними й інші, додали чудернацькі для світу моди аксесуар у свої колекції. Подекуди вартість за балаклаву сягає навіть 10 тисяч гривень. Інколи балаклави від кутюр нагадують в'язані шапки-шоломи родом із 90-х, а інколи навіть прикраси, адже інкрустовані діамантами. Як ті, так і інші можна побачити на зірках. Як ніде, балаклава доречна саме в Україні, адже вона має наше коріння. З'явилася в 19 сторіччі в кримському місті, на честь якого й була названа. За легендою, під час Кримської війни британські військові так змерзли, що вигадали шапку, яка захищала її обличчя і шию. Утім, українські дизайнери пішли далі, в 10 століття. Під час створення балаклав дизайнерка Світлана Бевза надихалася княгиною Ольгою. У той час заможні жінки носили хустки з оксамиту та шовку. Вона, у свою чергу, була поважною людиною, княгиною, яка була вже одруженою. У Київській Русі усі жінки, які були одруженими, покривали своє волосся такою рушникоподібною хустиною. Після цього на хустину завжди накладався сам головний убір. Яскраві рожеві або нейтральні чорні. В магазині Юлії Серебрякової можна знайти балаклави на будь-який смак. Адже власниця бренду почала їх створювати одна з перших іще 3 роки тому. У нас є, получается, из акрила несколько вариантов в 5 цветах представлены. Это черный, розовый, оранжевый, белый, голубой и более теплый вариант из шерсти. Жінка пояснює, клієнти полюбляють балаклави за універсальність і зручність. Якщо вам стало вдруг жарко або не так холодно, ви покатались або там походили, погуляли, зайшли кудись в поміщення, ви сворачуєте її ось так і все. Це у вас вже шапочка. Переважно в Україні балаклави купують стилісти на модні зйомки, лижники і молодь. Утім, дедалі більше звертають увагу на незвичні шапки і клієнти середнього віку. Інколи навіть купують на усю родину. Альона Чернецька, Руслан Ярмолюк, Валерій Ситюк та Андрій Сокуренко. СПЕЦКОР 2+2.